Let's visit again to the temptation of Jesus. Давайте ще раз звернемо увагу на спокуси Ісуса. Looking at the end of it in Luke chapter 4. А в самому кінці 4-го розділу Євангелії від Луки. Starting in verse 12. Починаючи із 12-го вірша. If you look in verse 1, якщо ви подивитеся на перший вірш, you'll see these words. Ви там побачите такі слова. Then Jesus, потім Ісус, full of the Holy Spirit, повний Духа Святого, returned from the Jordan River and was led by the Spirit від ріки Йордан into the wilderness. І був поведений Духом на пустиню. So Luke is very clear on the role of the Holy Spirit. Лука дуже ясно визначає роль Святого Духа in leading Jesus in his mission. В тому, що він вів Ісуса в його місії. Now look at the end, you see, when the devil finished tempting Jesus. Дивіться, в кінці, коли диявол перестав спокушати Ісуса, 13-й вірш. He left him alone. Диявол залишив його until the next time. До наступного часу. Да, брат. So he will be back. Він повернеться. These temptations will continue. Ці спокуси від диявола, ця опозиція, воно буде продовжуватися. So be prepared. Будьте готові до цього. Even if we have a good season of prayer, навіть якщо у нас гарний час молитви, full of the Holy Spirit, і ти відчуваєш настільки сповненим Духа Святого, it does not mean that we have won the victory forever. Це ще не означає, що ми назавжди перемогли в битві. Але це те місце, з якого треба починати. Це місце початку. And then look at verse 14. Тим дивіться, 14-й вірш. Very revealing. Дуже багато для нас відкриває. You can read it. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї. Чутка про нього рознеслася по всій тій країні. So he came out of his temptation. Він вийшов із цих спокус. In the power of the Spirit. У силі Святого Духа. And I think we don't need to get all involved in controversy about the Holy Spirit. І я думаю, що нам зовсім не треба займатися протиріччями стосовно Святого Духа. We just need to look at the verses нам in the scripture. Треба подивитися на вірші Святого Письма, які ясно говорять про Духа Святого. And about the Holy Spirit's role. І говорять за роль Святого Духа. One of my favorite passages in the life of Jesus is actually John chapter 1. I like the whole chapter. Один із моїх улюблених уривків стосовно життя Ісуса це Євангеліє від Івана, перший розділ. Мені весь цей розділ подобається. In the region of the world in Southeast Asia where I have done most of my ministry. В тій частині світу, в Південно-Східній Азії, де я більшу частину свого служіння звершував. Four kinds of people that we run into. Ми натикалися на 4 різновиди людей. We run into the Muslims. На мусульман натикалися. Muslim country in the world. Індонезія – найбільша мусульманська країна в світі. Then you run into the Buddhist. Потім ти натикаєшся там на буддістів. Then we run into the animist. That is the spirit worshipers and people who worship nature. А потім натикаємося на анімістів, ті, хто поклоняються природі, живим істотам, духам. And then because of the influence of communism. А потім через вплив комунізму. We also run into people who now say they have no faith. It's just atheism. Ми також натикаємося на людей, які кажуть, що в них немає ніякої віри, просто атеїзм. So the church planters run into those four kinds of people. Тож організатори нових церков натикаються на 4 різновиди людей. The people who worship the spirits. Людей, які поклоняються духам. The people who worship in the Muslim way. Людей, які поклоняються у мусульманському віросповіданні. The Buddhists who have many idols. Буддістів, у яких багато ідолів. And then just people who have no religion. І потім людей, в яких зовсім немає ніякої релігії. At least they say they have no religion. Ну, принаймні вони говорять, що в них немає ніякої релігії.
So that's actually four very different kinds of environment. Тож, по суті, це чотири зовсім різних оточення. So I know it's not like Ukraine. Я знаю, що це не схоже на Україну. Я знаю це. But if we can learn from the what scripture says about the Holy Spirit's role. Якщо ми зможемо навчитися зі Святого Письма стосовно ролі Святого Духа. It is as important here as it is in the jungle. Це настільки ж важливо тут, як і в джунглях, де вони поклоняються духам. It's as important here. Це настільки ж важливо тут, as it is when we send the church planters into a Muslim village. Як коли ми посилаємо організаторів нових церков у мусульманське село. Немає віруючих. So those church planters need to be prepared. І цим організаторам церков треба бути готовими. Four different kinds of environment. Готовими до всіх чотирьох різновидів оточення. And I can actually add one more. І я, по суті, міг би ще одне додати. In the Philippines, на Філіппінах we deal with people who have a long history of ми зустрічаємося being Catholics. Із людьми, у яких вже досить довга історія католіцизму. So the Holy Spirit seems to work in different ways. І схоже, що Дух Святий працює різними способами, залежно від походження людей. Depends on what world view they have, what залежно від світогляду людей, залежно від релігійного фону людей. So the same approach does not work with those five different kinds of people. Із цими п'ятьма різновидами людей один і той же підхід не працює. So the church planters face the big issue because тому організатори церков зустрічають велику труднощ. What works in one country won't work in the next country. Те, що працює в одній країні, може в іншій країні не працювати. And so we begin to focus on the work of the Holy Spirit. І тому ми починаємо фокусуватися на роботі Духа Святого. In the heart of a person who does not believe in Jesus. В серці людини, яка не вірить в Ісуса. And just find the principles. How is the Holy Spirit going to work no matter where you're? З'ясувати принципи. Як буде працювати Дух Святий, незалежно від твоєї цільової області. And the Holy Spirit reveals himself to be very consistent. І Дух Святий показує себе досить таки послідовним. Now let's go back to John chapter 1. Повертаємося до Євангелії від Івана першого розділу. How was the Holy Spirit working in the life of Jesus himself? Як Святий Дух працював в житті самого Ісуса? What happened at Jesus' baptism? Що сталося під час хрещення Ісуса? The Holy Spirit physically Дух Святий had a manifestation фізично that people could see. Проявив себе так, що люди могли це побачити. So Jesus himself in his experience of baptism в своєму досвіді хрещення there was the presence of the Holy Spirit, мав присутність Святого Духа, навіть проявлено там. Even in his own example. Навіть на власному прикладі. The Holy Spirit is always at work, always active. Дух Святий завжди зайнятий ділом, він завжди активний. The Holy Spirit goes before. Дух Святий іде поперед. The Holy Spirit was preparing the way for Jesus even before he was born. Дух Святий готував дорогу для Ісуса ще до того, як він народився. How was he doing that? Can you remember the stories? Як він це робив? Можете пригадати історії? So John the Baptist. John the Baptist. What about it? Yeah. Йоанна Хрестителя, а що? That's one example. Зробіть прямий путь. The birth of John the Baptist, even before народження Івана Хрестителя. Even before John the Baptist was born. Та навіть до народження Івана Хрестителя. The Holy Spirit filled him. Дух Святий сповнював його ще в утробі.
I don't think anybody evangelized John the Baptist. Я не думаю, що хтось евангелізував Івана Хрестителя. When did the Holy Spirit come into John the Baptist? Коли увійшов Дух Святий в Івана Хрестителя? Коли? When? In his mother's womb. В утробі матері. Of the birth. At the 6 months of pregnancy. Yes. But what was going on так. when the mother felt? Але що відбувалося, коли мати відчула це? He jumped. Yes, he jumped. When did he jump? Він стрибнув. А коли він стрибнув? What was happening outside? Що відбувалося назовні? Mary came with Jesus. Jesus came. А Ісус прийшов. Jesus came even Ісус прийшов. In the womb. Навіть в утробі. And as soon as he got close to John the Baptist, як тільки він наблизився до Івана Хрестителя, the baby was filled with the Spirit. Дитина була сповнена Духа Святого. These are the things we need to think about. Про такі речі треба думати. The Holy Spirit is always at work. Дух Святий завжди зайнятий ділом, навіть заранше. Even in advance. Навіть заранше. Without any of our intervention, the Holy Spirit is already at work. Без нашого втручання Дух Святий завжди працює. Preparing the way. Готуючи дорогу. For what is to come. Для того, що має статися. Well, this gives me great encouragement. Ви знаєте, для мене це велике підбадьорення. Do I not have the Holy Spirit living in me? Невже я не маю Духа Святого, що живе у мені? And when I move into the presence of some other people that are seeking Jesus? І коли я входжу у присутність інших людей, які шукають Ісуса? Isn't it possible that they would immediately have some attraction to me? Хіба це неможливо, щоб вони одразу відчували якусь тягу до мене? When you think about how God works. Коли ви подумаєте над тим, як працює Бог, завжди готує. Завжди готує. What about in the temple when Jesus was brought in as a baby in the temple? А як щодо храму, коли Ісуса як немовля принесли в храм? You remember what happened? Пам'ятаєте, що там сталося? Yes, Simon, yes. Simon. Simeon, Simon. Симеон. Yeah. He made a prophecy. Він пророкував. Filled with the Holy Spirit. Сповнений Духа Святого. He knew that this was the Christ. Він знав, що це Христос. He himself said, I've been looking, I've been waiting. Я чекав. Я шукав. And now I know. І от тепер я знаю. Now, wait a minute. Дух Святий. But this is the Old Testament. This is still Чекайте хвилинку. Jesus hasn't died yet. Так це ще старий заповіт. Ще ж Ісус не помер. So how can the Holy Spirit be so active? Як Дух Святий може бути настільки активний? The Holy Spirit is always present, even in creation. А Дух Святий завжди присутній, навіть під час творіння. God's Spirit moved on the face of the deep and Дух life was formed. Рухався над лицем безодні і формувалося життя. The Holy Spirit is always at Дух work Святий in the завжди church planter. Зайнятий роботою в організації церкви. Move forward in faith, knowing that the і організатор церкви може рухатися вперед з вірою. Is already there. Знаючи, що Дух Святий вже там. Announcing the birth, the coming. Оголошуючи народження, прихід Ісуса. One of the early evangelistic efforts that we were doing in the Philippines involved sending out Jesus film teams. З наших ранніх евангелізаційних робот, які ми виконували на Філіппінах, ми розсилали команди із фільмом Ісус. I told the team members of the evangelistic teams we did some training and we talked казав, about these things. Членам команди наших евангелізаційних команд ми вели підготовку, навчання. I said you think that you're only bringing projector and the sound system. Ви думаєте, що ви везете туди тільки кінопроєктор і аудіосистему? Це все, що ви привозите в село?
No, you're bringing the Ark of the Covenant. Ні, ви туди приносите ковчега заповіту. You're bringing the presence of God with you. Ви привозите присутність Бога із собою в те місце, де він ще не був. Люди то чекають. And the Spirit of God is working ahead of you. А Дух Божий працює поперед вас. And they I would tell them. Я їм казав. Now when you show the Jesus film. Коли ви будете показувати фільм Ісус. Люди будуть його дивитися. Don't watch the film. Та не дивіться фільм. Watch the people. На людей дивіться. Watch the people. Дивіться на людей. Look at their faces. Дивіться їм в обличчя. You will see that there are some who are deeply touched. Що там є деякі, and they have a genuine яких фільм глибоко торкнувся. І вони мають щире бажання пізнати істину. Don't go and start wrapping up extension cords when the film is finished. Коли фільм закінчиться, не ходіть. Не змотуйте подовжувачі. Go close by to the people with tears in their eyes. Підійдіть до людей поближче, в яких сльози на обличчях. Go to the if someone comes up Якщо хтось підійде до вас після фільму, після закінчення, захоче поговорити, говоріть. Тому що Дух Святий працює. Ми можемо допустити, що наші методи стають більш важливими, ніж чоловіки та жінки, яких ми хочемо досягти. Our entrance into a place, into a new place. Наш вхід, наш вступ у нову місцевість. It's not about us. Стосується не нас. It's not about our equipment. Не нашого обладнання. It's not about our team. Не нашої команди. It's about the people that God has prepared. А людей, яких Бог приготував. Just imagine John the Baptist had been in the womb 6 months. Просто уявіть собі, Іван Хреститель у чреві матері 6 місяців. But God waited until а Бог чекав, поки прийшла Марія. And Jesus was close. Ісус наблизився. And then John the Baptist was filled with the Spirit. І потім Іван Хреститель сповнився Духа. God doesn't use programs or methods. Бог не користується програмами та методами. He uses people. Він користується людьми. We are the one bringing the Spirit of God, bringing ми, the presence ті, of God. Хто приносимо Духа Божого, присутність Бога. Ми ті, хто приносимо царство. What did Jesus tell his disciples? Що Ісус сказав своїм учням? Що треба було сказати людям? The kingdom of God на новому місці. Is near. Наблизилося царство Боже, прийшло царство Боже. Simple message. Проста проповідь. God is here. Тут Бог. Who'll be the first one to respond? Хто перший відгукнеться? The Holy Spirit is at work. Дух Святий працює. He prepares the way. Він готує дорогу. For the coming of Jesus. Для приходу Ісуса. Just like he prepared John the Baptist. Так само, як він готував Івана Хрестителя. Anna and так, Simeon in the temple. Ганну готував, Семена в храмі. Він готує людей. We think that that somehow our materials. Ми інколи думаємо, що ось наші матеріали. And our methods are, you know, the way God is going to reach somebody. Наші методи. О, оце той спосіб, яким Бог буде досягати людей. Think about the story of the Ethiopian eunuch. Подумайте над історією ефіопського євнуха. He had the material. У нього був матеріал. And in his day a scroll, a Bible would be just very expensive. Handwritten. В його дні свиток, сувой книжковий, Біблія. Це було дуже дорого. Вручну переписувалося, важко. Важко знайти було. І хоча в нього були найкращі матеріали у світі, the material didn't bring him to the Lord. Цей матеріал не привів його до Господа. But when God called Philip. Але коли Бог покликав Пілипа to go close to the chariot, наблизитися до тієї колесниці, something started happening. Щось почалося відбуватися. And the Ethiopian eunuch said, і етіопський євнух сказав,
What did he say to Philip? Що він сказав Филиппу? Can you help me understand this? Ти можеш мені допомогти це зрозуміти? What? And you know, remember when Philip came up? Пам'ятаєте, коли Пилип підійшов? Philip didn't start with the four spiritual laws? Пилип не почав грузити чотирма духовними законами. He started with a question. Він почав із запитання. What are you reading? Що ти читаєш? Do you understand it? А розумієш? Oh, I don't understand it. Не розумію. Where had the eunuch come from? Звідки приїхав той євнух? Remember the story? Пам'ятаєте історію? Oh, he was going back to Ethiopia. Та ні, він повертався в Етіопію. But where had he been? Де він побував? Jerusalem. Here was a man. Ось вам чоловік. Who had been to Jerusalem? Який був в Єрусалимі. Because he was hungry for God. Тому що в нього був голод по Богу. Somehow he got a hold of a scripture, a scroll. Якимсь чином він надбав оцього сувоя, святе письмо. And even that was not enough. І навіть цього було недостатньо. He had been to the temple. Він в храмі побував. And had a Bible. Достав собі Біблію. And that wasn't enough. І цього мало. What it took? А що треба було? An obedient man named Philip. Слухняний чоловік на ім'я Пилип. Who was willing to go to the desert? Який проявив бажання піти у пустелю. If the Lord woke you up in the middle of the night, told you to go into the middle of the forest. А якби Господь вас серед ночі отак от пробудив і сказав так: "Іди в глибину в хащу лісу"? Would you think that was really a vision from God? Or a На вашу думку, це дійсно бачення від Бога, заклик від Бога? What do you mean go in the middle of the There's nobody there. Що nobody ти маєш на увазі в хащу лісу, та там немає нікого? God was sending him to a place where normally А Бог його посилає туди. There wouldn't be anybody. Maybe a traveler, maybe. Де зазвичай нікого б не було. Ну, може, якийсь подорожній. But the Lord sent Philip. Але Господь послав Пилипа. Into the desert. У ту пустелю. And there he finds a man who's seeking God. І там він знаходить чоловіка, який Бога шукає. Who has a Bible. В якого є Біблія. All he needs is someone. І все, що треба. To bring the presence of God near to him. Це якась людина, яка приведе Божу присутність до нього і дасть відповідь на запитання, що в нього є. How long did Philip have to disciple the Ethiopian before he baptized him? How many months? А скільки часу, скільки місяців треба було Пилипу, щоб наставити цього євнуха, щоб його врешті похрестити? No, not months, minutes. Та які місяці, хвилини. It didn't take months. На ці місяці не пішли. It took minutes. Хвилини на це пішли. Because the Holy Spirit had gone ahead. Через те, що Дух Святий пішов уперед. Prepared the heart. Підготував серце. Of this Ethiopian eunuch. Оцього етіопського євнуха. Had even provided the word of God. Він навіть слово Боже запровадив. So that God could speak through his word. Щоб Бог міг заговорити через своє слово. Surely the eunuch could have come to Christ just from reading the Bible. Та однозначно євнух мав прийти до Христа, навіть почитавши Біблію. But he didn't. Але не прийшов. And in many, many cases, that's what I find. І в багатьох-багатьох випадках саме це я і бачу. People have been prepared. Люди були підготовлені. But they need the person to show up. Але їм треба, щоб з'явилася особа. Вони чекають, поки прийде організатор церкви. Дозвольте розповісти вам цю правдиву історію. Є група людей в джунглях, в Малайзії. Їх називають люди джихай. Someone put a prayer burden on a church when they found out that the jihai people had never heard the gospel. Коли з'ясували,
що ці люди, джигай, ніколи не чули Євангелія, хто комусь на серце в церкві, Бог поклав оцей тягар, молитися за них. Вони ніколи не залишаються на одному і тому ж місці, вони постійно мігрують по джунглях. Але цих людей тисячі. Малайська церква почала молитися за цей народ. And the Lord said to them, get a team together and go. І Господь сказав їм: збирайте команду і йдіть. It was a place where the government had built a big dam. Це було місце, де уряд побудував величезну дамбу. And many of these Jihai people had been driven out of their homeland. І багатьох цих людей, цього племені Jihai, просто вигнали з їх природньої території. So they had to get on the lake. Тому їм треба було вийти на озеро і переплисти на другий берег цього озера для того, щоб з'ясувати, запитати людей, чи можливо хтось бачив цих джигай. Джигайською мовою ніяких матеріалів не було в наявності. Знаєте, що вони з собою повезли? У вас із дітьми не використовуються такі буклетики, п'ятикольорові? Там зелений, чорний, червоний. Книжка без слів. Книжка без слів її називають ще. Книжка без слів. That's the material they took with them. Оце матеріал, який вони повезли із собою. That's all they could think. Це все, що могло прийти в голову. We'll just take these children's books. Ну що туди повезеш? Ну, оці дитячі книжки повеземо. Just in case we see them. Про всяк випадок, якщо їх побачимо. When they got there, коли вони туди прийшли, they went to the place, the trading place, and asked somebody. Прийшли на місцевий ринок і розпитали людей. Where are the Jihai people? Де цей народ джигай? And they said, "Oh, we don't normally see them. They go back into the jungle quite far." Кажуть: "Та, якось зараз не бачимо, вони далеко в джунглі посунулися." That for the last few days there's been some camping right there. They're just right over here. Але ми бачимо, що останні декілька днів отам розбитий табір. Буквально отам. Will you go with us? And we'll try to talk to these people. А може ви сходите з нами? Ми спробуємо заговорити з цими людьми. Okay, they went. Окей, вони пішли. And the person waiting for them was the chief. І людина, яка чекала їх там, це був вождь. And when he saw them, they said, "Oh, we've come to share with you a special message." І коли вони їх побачили, вони кажуть: "О, ми прийшли до вас поділитися особливою звісткою від Бога." He said, "Then you've come to tell me the meaning of my dream." Він каже: "Тоді ви прийшли розповісти мені значення мого сну." "I had a dream in the night." Він каже: "Я вночі мав такий сон. В небі з'явилося щось таке у брилянтових кольорах: червоний, жовтий, чорний." And then he said. А потім він каже: He said, "Can you tell me the color, the meaning of the dream?" Ви можете мені розказати значення мого сну? And they pulled out. They said, "Well, і вони кажуть, ну, are these the colors?" Отакі кольори ти бачиш? Yes, exactly. Так, точно, фони. That's it. Воно. What is the meaning? Що таке? Яке значення? So they talked with the Jihai chief. Вони поговорили із вождем цього племені Джигай. І він одразу увірував. Без жодного вірша Святого Письма. Коли він почув Євангелію, він повірив. Він каже: "Цей Бог однозначно вас прислав. Ходім зі мною до племені." Ну, звичайно, коли він прийшов у плем'я, he said, "These men have told me the meaning of my dream." Він сказав: "Ці чоловіки сказали мені значення мого сну." And they were able to share the gospel. І вони змогли поділитися Євангелією. And now it's been nearly 10 years later. І зараз уже майже 10 років пройшло. Dozens and dozens of churches have been planted among these people. Серед цих людей були організовані десятки і десятки церков. Here's one other small secret. Ось іще один маленький секрет.
Because these people had to move into the jungle deeper. Через те, що ці люди мали глибше йти у джунглі, their children were dying. Вимирали їхні діти. Different kinds of diseases. Від різних хвороб. And these diseases were going to make the tribe disappear. І ці хвороби мали знищити плем'я. God spared their people. Бог пощадив їхній народ. Because one of the members of a team was a medical doctor. Бо один із членів команди був лікарем. He recognized the illness. І він began to come back and treat the illness. І він розпізнав хворобу. Потім їм треба було повернутися туди і лікувати цю хворобу. And God saved that people not only from hell. І Бог спас цей народ не тільки від пекла, but from extinction. А від знищення. The reason від вимирання. The reason I know this story? Причина, чому я знаю цю історію? We help provide the color, the wordless book. Тому що ми допомогли запровадити оці книжки без слів. And I talked to these people on the team personally. І я персонально говорив із членами команди. Вони розповіли мені цю історію. I'm sorry, I ran over time, so... Вибачте, я вже в овертаймі. Forgive me, Abe, forgive Пробачте me. Мене, будь ласка.